За дорученням уряду Міністерство юстиції України звернулось до Київського інституту судових експертиз, і я проінформований про те, що вчора зроблені висновки Інститутом судових експертиз з приводу висловлювань російського президента Володимира Путіна та міністра оборони Російської Федерації Шойгу щодо захоплення і анексії української території. За висновками інституту, такі висловлення чітко містять ознаки порушення міжнародного права і видачі прямих вказівок щодо анексії Криму і здійснення військової інтервенції проти України. Міністерство закордонних справ підготувало відповідний проєкт заяви відповідно до статті 11 Римського статуту, і така заява повинна бути відправлена до Гаагського трибуналу, і органи прокуратури, а саме Генеральна прокуратура України, повинна невідкладно розпочати процес щодо притягнення Російської Федерації до відповідальності за агресію проти України в Гаагському трибуналі. Прошу Міністерство юстиції передати відповідні матеріали органам прокуратури і звертаюсь з проханням до Генеральної прокуратури України відповідно до рішення парламенту продовжувати цю роботу.